Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 липня. Сьогодні у випуску. Землю місцевим аграріям. У Сумському районі чекають підтримки своєї ідеї в усіх областях України. Як не втратити субсидію? В Сумах черги за правовими консультаціями. Санаторно-курортне лікування за безоплатною путівкою. Сумчан-пільговиків запрошують скористатись своїм правом. Від того, хто оброблятиме землю, крупні агрохолдинги з реєстрацією за межами області чи місцеві агропідприємства, залежить саме існування сіл і навіть району. У Сумському районі на засіданні колегії ухвалили рішення звернутися до всіх обласних рад в Україні та до прем'єр-міністра, аби вирішити питання про реальну підтримку місцевих аграрних підприємств. Подробиці у сюжеті. Спільне засідання Аграрної палати і колегії Сумської райдержадміністрації розпочинається з церемонії вручення відзнаки керівнику фермерського господарства «Зернова долина». Почесний громадянин Сумського району Каченка Бориса Федоровича. Далі презентаційний фільм, який зняли юні відпочивальники дитячого літнього наметового військово-патріотичного табору «Нова Січ». І почесні грамоти від керівництва Сумської області і голови районної адміністрації усім, хто активно брав участь в облаштуванні табору. Керівник району задоволений, гроші з районного бюджету використали з максимальною користю для дітей. Відпочинково-оздоровча кампанія у таборі тривала протягом червня-липня у дві зміни тривалістю по 14 днів. Оздоровленням та відпочинком було охоплено 150 учнів закладів загальної середньої освіти Сумського району віком від 10 до 16 років. Середня вартість перебування однієї дитини у таборі «Нова Січ» становила 2100 гривень. Із них 1500 – кошти районного бюджету, 600 гривень – батьківська плата. Далі керівник району озвучує питання, винесені на розгляд колегії. По урожайності, я не буду гадалки згадувати, всі розуміють, у кого йде найкраще. Сумський район і тільки Сумський район, велике спасибі, низький уклін. З 1 вересня почнуть працювати школи, у нас є котельні, у нас є електричні питання, і мільйон і в дитячих яслах. І в тих же сільських радах. Одне із ключових – земельне питання. 70% площі Сумського району – це землі сільгосппризначення. Понад 26 тисяч гектарів землі державної та понад 3 тисячі гектарів земель комунальної власності. Для моніторингу і регулювання земельно-правових відносин у Сумському районі діє робоча група. Інформація перевіряється через публічну кадастрову карту. Здійснюється виїзд до сільських рад з метою моніторингу цільового використання земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної форми власності, сіножаті та пасовища. Узагальнена інформація надається голові райдержадміністрації. Дві найважливіші статті надходжень до місцевих бюджетів – це ПДФО і плата за оренду землі. На правових моментах цих питань акцентує увагу сільських голів представник Держгеокадастру. На офіційному сайті Держгеокадастру у Сумської області виставлений весь перелік договорів оренди державної власності. Середній розмір орендної плати становить на сьогоднішній день 8,7% від нормативно-грошової оцінки. Будь ласка, перевірте всі свої договірні відносини і щоб всі договори оренди були внесені до Державного земельного кадастру і зареєстровані в реєстрі речових прав. Сільські голови і особливо керівники ОТГ говорять про недосконалу державну земельну політику. Як розвиватись фермеру, якщо пріоритети у виділенні землі надаються крупним агропідприємствам? Ми сьогодні не можемо дати можливість розвитку нашим малим фермерським господарствам. Я вам скажу чого. Зайдуть ті люди, які можуть це заплатити. Ми не проти. Це йдуть податки у сільську раду. Правильно? Якщо ж вони йдуть. От. Але ж ті підприємства, в більшості випадків, це великі гіганти. Вони зареєстровані десь в місті Києві і так далі. І для нас на утримання соціальної сфери, то в принципі ми втрачаємо нашого виробника. Голова району Геннадій Дорошенко в цьому питанні цілком на боці сільських голів.
Я вважаю, у Сумському районі досить уже, щоб у нас були холдинги. Для нас це буде біда. Тому що місцеві і чистять дороги, і будують піонерські табори, і виділяють кошти на все абсолютно. Ці ж крупні агрохолдинги, крім знищення нашої економічної бази, ніякої користі нам не приносять. Вони розбивають дороги, вони роблять соціальну напругу в селах, вони платять податки хтось на де і хтось на куди, і чи взагалі платять. Ну і саме головне, ми також повинні підтримувати фермерів. Ми розуміємо, що це наші люди, це наші українці, які залишаються на місцях, які працюють, які забезпечують свою сім'ю, дають роботу сусіду. Більше того, прогнозує більші проблеми для українського села. Для фір з іноземної інвестиції поставлена задача. Не будемо називати прізвище, ви догадуєтесь. Максимально скупити господарств і потім, коли дійде черга до того, максимально дорого перепродати. Доки вони до цього дійдуть, нас закриють ці клуби, і школи, і дитячі садочки, і села вимруть. Поговорити про проблему тільки на колегії неефективно, говорить Геннадій Дорошенко. Потрібно залучати до вирішення проблеми і народних депутатів. Голова обласної ради вносить ідею. Давайте звернемось з обласною радою, теж звернемось. Давайте всіх депутатів Верховної Ради. Треба підтримати свого фермера 100%, хай він навіть наймаленький буде. Підготуйте, будь ласка, звернення, що наша колегія і аграрна палата вбачає в цьому загрозу для розвитку села і в цілому для існування району. Підпишемось і, будь ласка, надішлемо і на адресу і Верховної Ради, і прем'єр-міністра, і голови обласної ради. Вперше взявши участь у спільному засіданні аграрної палати та колегії райдержадміністрації, Володимир Токар дав оцінку роботи Сумському районі. 6 із таких ОТГ створені у Сумському районі. Ні в якому районі нашої області цього не створено. І мені дуже приємно, що зараз дві гілки влади працюють як єдиний механізм. І адміністрація, і районна рада, і голови ОТГ, навіть три гілки влади. Вони друг друга розуміють. Саме найважливіше, що вони допомагають людям. Велика подяка вам за цю вашу роботу. На засіданні також розглянули питання пожежної та техногенної безпеки у школах та можливість виділення для учасників АТО земельних ділянок сільгосппризначення за межами Сумського району. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. Як не втратити субсидію? В обласному центрі розпочалася кампанія із захисту прав мешканців на отримання державної допомоги, яку ініціювала сумська команда політичної партії «За життя». З травня цього року діє постанова Кабміну, яка встановила нові правила призначення субсидій. Наслідком може стати те, що чимало українських родин втратить право на державну допомогу. Щоб цього не сталося хоча б на території Сум, в місцевій організації партії «За життя» розробили механізм захисту містян від маніпуляцій та помилок чиновників при призначенні субсидій. Наша команда юристів, яких я вважаю високопрофесіональними, проработала весь матеріал. Ми знайшли ті маніпуляції, которыми пользуются не только чиновники в Киеве с целью лишить субсидий людей, а и наши местные чиновники, которые работают в департаменте соцзащиты. И мы расскажем людям, в чем заключаются манипуляции и как защитить свои права. Мы можем решить вопрос даже в самых сложных условиях, когда казалось бы, что уже выхода никакого нету. Правові тренінги і надання адресних консультацій людям – частина інформаційної кампанії. Сумчан, бажаючих отримати корисні поради, багато. Син у мене прописан, наприклад, ну, видимо, це всіх коснулося. Вот. І беруться його доходи, а він проживе в другому місці. І мало того, що доходи беруться, от, допустим, у мене в сім'ї, потім ці ж доходи беруться ще в той сім'ї, де він живе. Представляєте? Ну як, це одна і та ж зарплата два рази вчитується. У мене пенсія 1800, і якщо без субсидії, я не то, що не виживу, я взагалі навіть не знаю, не представляю взагалі, що це буде. У мене відмінили субсидію в зв'язку з тим, що в мене приписаний син. Ну він 15 років вже. Не живе, не проживає. Він приїжджав, зробив мені
генеральний довірений, щоб я його виписав. Ну, мені не мож... я не можу виписати його. Куди не піду, мені відказують. Люди отримують роздатковий матеріал з інструкціями, а юристи на конкретних прикладах пояснюють, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Ось одна з них. В квартирі зареєстровано 3 особи, 2 пенсіонери, батьки та 1 40-річна донька, яка фактично не проживає у помешканні. Тож чи потрібно вносити відомості про неї у декларацію? Юристи радять не вносити, бо донька, не проживаючи у квартирі, не є членом домогосподарства. Ви маєте право взагалі не вказувати, тому що вона фактично по адресу не проживає. От тут починається друга маніпуляція. Вони вам говорять, ну хорошо, допустим, вона не є членом домохозяйства, але вона ж є членом вашої сім'ї. Ну і тут неправильно. Согласно статті 4 закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, до складу сім'ї належать дружина, чоловік, діти, але вік їх становить до 18 років, тобто після 18 років. Этот ребенок уже не ребенок, это самостоятельный человек, который собой олицетворяет новую семью. Допомагати сумчанам політична партія «За життя» планує не лише шляхом тренінгів та розповсюдженням інформаційних пакетів, але й за допомогою гарячої телефонної лінії, яка має запрацювати найближчим часом. Водночас партійці допомагають сумчанам правильно заповнити документи, консультують з правових питань і, якщо в субсидії вже відмовлено офіційно, готують відповідні позови до суду. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТІВІ. Скасувати граничні норми споживання газу можуть уже найближчим часом. Про це повідомляють в Українському об'єднанні патріотів. Сумські укропівці разом з колегами по парламенту вимагають від уряду внести зміни до газового кодексу, щоб мешканці багатоповерхівок не переплачували за блакитне паливо. На якій стадії вирішення питання – дивіться у сюжеті. Вищі норми споживання газовики стали нараховувати для тих мешканців багатоповерхівок, які відмовились від загальнобудинкових лічильників. Проте депутати від УКРОПу змусили Верховну Раду прийняти зміни до законодавства і закріпили право людей на встановлення індивідуальних засобів обліку. Однак досі мешканці десятків будинків у Сумах змушені переплачувати за газ, хоч урядовий регулятор визнав це неправомірним. Виявляється, всі акти, які складені ПАТ «Сумгаз» на території Сум, вже є незаконними. Тобто людям слід перерахувати завищені норми. Але ж жодних дій ПАТ «Сумгаз» так і не вчинено. В зв'язку з чим ми звернулися до наших народних обранців, народних депутатів від Українського об'єднання патріотів «УКРОП» з вимогою на законодавчому рівні скасувати завищені норми споживання. Представники УКРОПу провели перемовини в уряді, зокрема з міністром палива та енергетики. Кажуть, проблема за один крок від вирішення. На ближайшее заседание кабинета министров Насалик пообещал внести проект постанови кабинета министров, там, где предлагается скасування граничних норм споживання газу. Мы считаем, что после этого заседания кабинета министров, если эта постанова будет принята, мы поставим точку в вопросе начисления незаконного вот этих подграничных норм споживания для тех домов, которые не оборудованы индивидуальными счетчиками. Укропівці також окремо наполягають на притягненні до відповідальності усіх посадовців, хто допустив переплати населення за газ протягом останніх 2 років. Наша задача, і ми цього доб'ємося, щоб всі ті відповідальні, які грабили сумчан, вони були привлечені к уголовній відповідальності, адміністративній, якщо це чиновники там, адміністрації, горсовета, за їх халатність, щоб вони були уволені з роботи. Всі, хто причастен к грабежу населення по завищеним нормам потреблення газу, обов'язково будуть привлечені до відповідальності. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТІВІ. Безпека людей похилого віку. В обласному геріатричному пансіонаті встановлюють сучасну протипожежну систему. На це з обласного бюджету виділили 1 200 000 гривень. Таке оснащення закладу на часі, оскільки 70% підопічних пансіонату не можуть пересуватися самостійно. Деталі у сюжеті Тетяни Мостіпан.
У п'ятиповерховому приміщенні встановлюють пожежну сигналізацію, кнопки екстреного виклику пожежної служби та датчики, що реагують на полум'я та дим. Датчик дозволяє побачити виникнення пожежі в кожному конкретному приміщенні. Не взагалі в курі, а от в приміщенні. Я можу сказати, в якій кімнаті зараз буде відбуватися пожеж. Після того, як це буде все здано, система буде виведена на пульт пожежного наблюдення, де круглі сутки сидить диспетчер. И диспетчер, в случае чего, звонит охраннику и говорит, там комната 217, бегом туда, у вас сработка датчика. Крім того, система негайно надсилає сигнал до пожежної частини. Підопічні пансіонату, яких майже 200, такі нововведення схвалюють. Це діло серйозне і складне, як хто буде, тому що в нас всякі люди є, є і лежачі, і є на колясочках, і все. Спеціальні датчики та елементи системи оповіщення встановлюють не лише у коридорах, а й в кожній кімнаті. Їх у закладі 152. Якщо пожар чи щось таке, так що ця сирена буде кричати, щоб це, і все. Із 200 мешканців пансіонату 150 не можуть пересуватися самостійно, розповідає директор закладу. Тому безпека підопічних на першому місці. Фінансування йде з бюджету, з обласного бюджету виділено більше мільйона коштів. Хочу подякувати депутатів обласної ради, особисто хочу подякувати депутата Олександра Стрельченка, Миколу Войтенка, також Віру Лаврик, подякувати Сумську обласну державну адміністрацію, а також департамент соціального захисту Сумської обласної державної адміністрації за те, що питання виділення коштів було опрацьовано і нам були виділені ці кошти. І на сьогодні, можна сказати, питання з приводу встановлення системи пожежної сигналізації вже вирішено. Роботи з монтажу обладнання тривають трохи більше місяця. Усі засоби протипожежної безпеки доповнені вогнестійкою електропроводкою, а евакуаційні виходи мають відповідні позначки. После нескольких таких трагических случаев, которые произошли в Украине, когда живьем сгорели люди в Киевской, Одесской области, по нашей инициативе, нашей фракции оппозиционного блока, с областного бюджета было выделено 1,2 миллиона гривен на установку противопожарной безопасности оборудования в гериатричном пансионате. И как вы увидели, здесь живут люди престарелого возраста, инвалиды, ветераны войны, которые, к большому сожалению, не могут полноценно самим передвигаться. И поэтому было принято решение выделить сюда именно для их безопасности эти деньги. І не тільки це. 6 липня на сесії Сумської обласної ради депутати виділили для геріатричного пансіонату 300 тисяч гривень на заміну вікон. Це тільки початок. В дальнейшем ми ставимо задачу поміняти всі вікна, потім систему отоплення і зробити ремонт. Тому що тут живуть люди заслужені. І наш долг – зробити все можливе, щоб вони відчували себе як вдома. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Більше півсотні сумчан з категорії пільговиків цьогоріч вже скористались правом на безоплатне санаторно-курортне оздоровлення. Як і де саме можна відпочити за державний кошт і скільки сумчан зможуть поліпшити стан свого здоров'я в закладах санаторно-курортного лікування, посадовці Сумської міської ради розповіли під час брифінгу. Сумчанка Лідія Федорівна – одна із тих, хто має статус постраждалої внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Говорить, коштів, які виділяє держава на оздоровлення чорнобильців, недостатньо. Дуже прикро. За всі роки, які ми, інваліди-чорнобильці, отримували путівки, отримати ці путівки зможуть лише 50%. До мене, як до голови громадської організації, дуже багато звертається чорнобильців з наріканням того, що вони не можуть отримати санаторно-курортне лікування. Але ж, на жаль, ці кошти виділяються державою, з державного бюджету. Тому місцева влада тут вирішити питання не може. Сумський боєць Анатолій, який захищав територіальну цілісність України в зоні АТО, скористався безоплатною путівкою. Ділиться враженнями. В цьому році я відпочивав і лікувався в санаторії «Золота Нива» Одеської області, селища міського типу Сергіївка. Задоволений був лікуванням, відпочинком, обслуговування було все нормально. Хотів би звернутися до побратимів, щоб вони не стіснялися, зверталися до департаменту соціального захисту. З 2017 року система закупівлі санаторно-курортних послуг змінена.
Нині пільговики, які перебувають на обліку і мають право на безоплатну путівку, мають змогу самостійно обирати санаторій для оздоровлення. Відтепер укладається трьохстороння угода, тобто громадянин самостійно вибирає собі санаторій, а потім звертається до Департаменту соціального захисту населення, який в свою чергу перевіряє цей заклад на відповідність вимог, і потім укладається угода. Департамент соціального захисту населення співпрацює з понад 40 санаторно-курортними закладами України. Посадовці нагадують, які саме категорії пільговиків мають право на безоплатне оздоровлення. По-перше, це ветерани війни та осіб, на яких поширюється чинність закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Друга категорія – це особи з інвалідністю внаслідок загального захворювання та з дитинства. І третя категорія – це громадяни, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС першої категорії. Також право мають діти з інвалідністю внаслідок ЧАЕС, але у нас таких на обліку не перебуває. Термін оздоровлення у санаторно-курортних закладах для осіб з інвалідністю становить 18 днів. Для тих, хто має захворювання хребта та спинного мозку, відпочинок складає 35 днів. На оздоровлення пільговиків цьогоріч з державного бюджету сумам виділили більше ніж 1,5 мільйона гривень. Однак на всіх не вистачить. Для осіб з інвалідністю внаслідок загального захворювання та з дитинства передбачено 654 912 гривень. На жаль, цих коштів вистачить лише для оздоровлення 96 осіб, а на обліку у нас перебуває майже 1,5 тисячі, більше, ніж 1,5 тисячі осіб. Для громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, передбачено на 2018 рік 600 336 гривень. Цих коштів вистачить для 88 осіб, які вже розпочали своє оздоровлення. На жаль, на обліку у нас також перебувають 204 особи. Для осіб з захворюваннями нервової системи з наслідками травм і захворювань хребта та спинного мозку передбачено 20 685 осіб, 20 685 гривень, чого вистачить для 20 осіб. Для учасників АТО, які мають статус учасника бойових дій, передбачено 371 574 гривні. Це для 45 осіб. Всього у нас на обліку перебуває 167 учасників АТО. На цей час у санаторіях відпочили більше 50 сумчан-пільговиків. Ті, хто не скористався послугою та мають бажання пройти курс санаторно-курортного оздоровлення, ще мають час звернутися до Департаменту соціального захисту населення. Обов'язкова умова – це довідка медичного закладу за формою 070О, в якому прописується профіль лікування, рекомендовані санаторно-курортні заклади та рекомендований термін лікування. Для осіб з інвалідністю – це довідка про групу інвалідності, для громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи – це їх пільгове посвідчення, для учасників бойових дій з числа учасників АТО такими документами є посвідчення учасника бойових дій, довідка про безпосередню участь в антитерористичній операції та копія військового квитка. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, ATV. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з ATV.